Всім привіт-привіт! Я вітаю вас на нашому черговому вебінарі і нагадую, що для вас організовує ці лекції громадська організація під назвою InScience, яка займається популяризацією науки як для дорослих, так і для дітей. Тож, я вітаю вас на другому сезоні нашого онлайн-лекторію під назвою Science for Kids. Цей лекторій, точніше, цей сезон виходить за підтримки наших партнерів в платформі нативної реклами MGID. І сьогодні ми з вами будемо говорити про те, навіщо колонізувати космос, які плани в людства на Місяць, Марс та Сонячну систему. Вашою лекторкою сьогодні буду я, під нікнеймом InScience, але мене звати Олена Компанієць. Про себе я розповім трішки згодом, але спочатку поговоримо про структуру нашого вебінару. Тож, перші 30 хвилин на вас чекатиме, я сподіваюся, дуже цікава лекція. Після цього ми з вами пограємо в Kahoot, і в нас залишиться ще достатньо часу для того, щоб ви могли ставити мені питання, а я могла на них відповідати. Це моя найулюбленіша частина. А хто буде дивитися цей вебінар в записі на YouTube, ви також можете писати свої питання в коментарях до цього відео. Хочу зауважити, що під час лекційної частини у всіх немає можливості вмикати свої мікрофони. Це треба для того, щоб ми не перебивали одне одного. Проте у вас буде можливість увімкнути свої мікрофони під час нашої третьої частини, де ви зможете ставити свої питання. Ну що, давайте познайомимося ближче. Ви можете писати в чаті, де ви зараз знаходитесь, скільки вам років, можливо, в нас є нові учасники та учасниці сьогодні, а я зараз спробую вам представити себе. Як я вже говорила, мене звати Олена Компанієць, і крім того, що я тут на кожному вебінарі з вами як кураторка освітньої частини нашого лекторію Science for Kids, я також є молодшою науковою співробітницею відділу позагалактичної астрономії та астроінформатики Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України. Дуже довга назва, проте, якщо коротко, я астрофізикиня, вивчаю галактики, зокрема, активні ядра галактик. Якщо вам буде цікаво, ми завжди можемо це обговорити. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до теми нашої сьогоднішньої лекції, адже пов'язана вона з Місяцем і Марсом, і взагалі з нашою Сонячною системою. Тож, рухаємося далі зараз. Про що ми з вами сьогодні будемо говорити? Чому, коли мова йде про колонізацію або подорожі з Сонячною системою, найчастіше говорять про те, що Місяць має бути першим? Якщо у вас є ідеї, чому Місяць має бути першим, ви можете писати про це в чат. Я зараз його відкрию, щоб можна було бачити. Так, бачу, що у нас є слухачі з різних частин світу. Тож, коли ми будемо на Місяць літати знову? Бо якщо ми кажемо, що, можливо, Місяць має бути першим, то наступне питання, яке виникає – коли і як швидко? Так? Тому що всім, можливо, нам хотілося б полетіти кудись у відпустку за межі нашої планети, за нашого життя. Можете написати також в чат або в коментарі до відео, чи хотіли б ви політати сонячною системою, там злітати на Місяць, Марс чи до кілець Сатурна. А ми будемо рухатися далі. Тож, і, звісно, наступне – це як там успіхи з місією на Марс, бо, можливо, ви чули про те, що є місії, в яких намагаються зробити так, щоб люди могли подорожувати на Марс. Ми про це сьогодні теж поговоримо. І чи скоро ми зможемо полетіти у відпустку до Сатурна. Проте, перед тим, як ми будемо говорити про те, що ми маємо станом на сьогодні, трішечки поговоримо ще про те, чому ми досі не подорожуємо Сонячною системою. Адже насправді люди вперше змогли ступити на поверхню Місяця в далекому 1969 році.
Так, тобто тоді ще не було навіть таких смартфонів і потужних комп'ютерів, які у нас є станом на сьогодні. Тому, скажімо так, в порівнянні з сьогоднішнім технологічним розвитком, технології тоді були не такими крутими. Проте люди літали регулярно на місяць. Тож, наступне питання, яке виникає, чому ми досі не подорожуємо сонячною системою? Минуло вже більше ніж 60 років з першого польоту. Насправді це пов'язано з тим, що є певні проблеми, які станом на сьогодні ще не повністю розв'язані. Перша з них і одна, скажімо так, з найсерйозніших для мене принаймні, це космічна радіація, яка дуже негативно може впливати на організм людини і буде впливати, якщо від неї не буде захисту, під час довготривалих подорожей, скажімо, до Марсу, і тим паче, якщо хочеться полетіти кудись до зовнішніх планет Сонячної системи, до Сатурну, Нептуну чи Урану, до будь-яких з тих планет. Тому що подорож до таких планет триватиме роками, навіть з нашими технологіями, які вже є зараз. І, відповідно, якщо не захистити екіпаж космічного корабля від космічної радіації, то всі люди просто загинуть від різних хвороб, які будуть викликатися опроміненням нашого організму, і, на жаль, не зможуть повернутися на Землю. Наступне – це великі відстані і слабкі двигуни. Як я щойно сказала, від подорож банально до планет в межах Сонячної системи буде тривати роки. Наприклад, космічний корабель New Horizon, який долетів декілька років тому до Плутона, його місія тривала 10 років. Тобто ви можете уявити, так? А Плутон – це далеко не межа Сонячної системи. Відповідно, якщо летіти, скажімо, до останньої планети, це 10 років в одну сторону, 10 років в іншу, це займає половину життя. І зрозуміло, що якщо ми плануємо подорожувати сонячною системою, нам треба вигадувати нові двигуни, нові технології для подорожей в космосі, які б значно пришвидшили подорож в обидва боки. І, звісно, обмежені ресурси, тому що ми не можемо напакувати з собою нескінченну кількість води і їжі, коли будемо летіти, скажімо, з Землі. Відповідно, треба вигадувати, де можна брати їжу в космосі. От як ви думаєте, де можна брати їжу в космосі? Так. Проте, з хороших новин, науковці, інженери активно працюють над тим, щоб шукати розв'язки до тих проблем, які є станом на сьогодні. Зокрема, шукати нові способи, методи, речовини або навіть організми, які можуть захистити людину і, відповідно, весь корабель від космічної радіації. Наступний момент – це продовжувати експерименти з вирощування їжі на Міжнародній космічній станції. До речі, перший астронавт Незалежної України Леонід Каденюк якраз на Міжнародній космічній станції проводив досліди з вирощування, наприклад, сої. Вже станом на сьогодні на Міжнародній космічній станції не тільки проводять досліди з вирощування різних харчових культур. Так, там намагаються також вирощувати і овочі, наприклад, салат або помідори чи перець. Більше того, навіть тестували технологію з випікання печива. Тому певні всуви позитивні в цьому напрямку є. І, можливо, в майбутньому, коли люди будуть подорожувати космосом, саме завдяки тим експериментам, які зараз астронавти проводять на Міжнародній космічній станції і які проводили раніше, люди знатимуть, як можна вирощувати їжу в умовах невагомості або мікрогравітації. І також ще останнє – це двигуни. Над цим нам потрібно ще працювати і працювати. Тут на цьому слайді ви можете бачити, наприклад, тестування одного з двигунів «Раптор», які розробляються компанією SpaceX. Також є постійні спроби створити двигуни, які використовують інший тип пального, наприклад, іонні двигуни або технології так званого сонячного вітрила. В цьому випадку це взагалі не двигун, а ніби такий
велика парасолька, яка відкривається в космосі, і за рахунок тиску, який створюється сонячним вітром, корабель має рухатись. Про це ми сьогодні ще поговоримо. Давайте тепер повернемося до місяця. Чому ж людство має почати з місяця? Я бачила, як ви в чаті писали про те, що він найближчий. І насправді так, це один з головних факторів, тому що подорож на місяць триває декілька днів. За рахунок того, що до нього відстань всього-навсього 380 тисяч кілометрів. В середньому, бо орбіта місяця не є коловою, тому відстань трошки змінюється. Є мінімальна відстань і максимальна. Але в середньому приблизно така. Поверхня місяця покрита ґрунтом, який ми називаємо реголітом. І досліди, які були проведені з тим реголітом, який було привезено з різних експедицій Аполлона, показали, що товстий шар реголіту в середньому 1 метр може захистити станцію і людей від космічної радіації. І це дуже важливо, якщо ми хочемо жити на місяці постійно, а не перебувати там декілька днів, то, звісно, нам необхідно вже зараз думати про те, чи є якісь способи захиститися від шкідливого високоенергетичного випромінювання, яким заповнений весь наш Всесвіт. І, звісно, в місяця немає атмосфери, і за рахунок цього між його денною та нічною стороною є сильні коливання температури, там від плюс 100 до мінус 80 приблизно. Відповідно, між денною і нічною стороною є сильні коливання, тому станцію треба буде на денній стороні захистити від перегріву, а на нічній стороні навпаки зробити так, щоб вся експедиція не замерзла. І якраз реголіт, він трішки може в цьому допомогти. Так. Тож, рухаємося з вами далі. І багато хто говорить, що місяць – це майбутній форпост для колонізації сонячної системи. Крім тих факторів, які ми назвали, я б хотіла б вас запитати, як ви думаєте, чому кажуть, що місяць – це майбутній форпост для колонізації сонячної системи? Ви можете писати в чат, а я поки буду розповідати далі. Я бачу, що ви підіймаєте долоньки, але поки що тільки чат для комунікації. Тож, за рахунок того, що місяць найближче, в нього є реголіт, але крім цього, на поверхні місяця є вода. Звісно, не в рідкому стані. Вода є у вигляді льоду. Проте, якщо вода є у вигляді льоду, а вона знаходиться у вигляді льоду в кратерах, які постійно знаходяться в темряві, тобто до яких ніколи не потрапляє сонячне світло. Тож, якщо будувати місячну базу десь поруч з цими кратерами, то в перспективі можна створити технологію, яка дозволить видобувати спочатку лід, а потім цей лід перетворювати у воду. Так, а вода – це один з основних ресурсів, який нам треба для того, щоб ми могли жити. Ну і друга частина – це ще є, звісно, кисень. Але з точки зору майбутніх подорожей до сонячної системи, місяць цікавий тим, що він є ефективним місцем, звідки можна запускати ракети. Це насправді пов'язано з двома факторами. З тим, що в місяці немає атмосфери, бо атмосфера на Землі насправді заважає ракеті, коли вона стартує, тому що це призводить до певного сповільнення через стертя, яке виникає, і також до нагріву корпусу самої ракети, знову ж таки, через стертя між об'єктом, який рухається в атмосфері, і самою атмосферою. Тобто перший корисний фактор для запуску ракет з місяця – це відсутність атмосфери. Другий дуже крутий фактор – це менше значення гравітаційного поля. Сила тяжіння на місяці менша за рахунок того, що місяць має менші розміри і меншу масу. Гравітація на місяці менше стається у 8 разів приблизно, так? Відповідно, вам треба витратити набагато менше пального для того, щоб запустити вашу ракету в космос. А чим менше пального ви витрачаєте при старті ракети, тим більше пального вам залишається безпосередньо на вашу подорож. Тож з цих
двох ракурсів, місяць є дійсно доволі цікавим. Якщо ми в майбутньому зможемо там побудувати колонію і запускати ракети безпосередньо з місяця, то це буде нам набагато вигідніше з енергетичної точки зору, ніж якби ми робили це з Землі. Тому що у нас буде залишатися більше пального безпосередньо на саму подорож. Так? Ну і знову ж таки, я бачу, що в когось немає звуку. Напишіть, будь ласка, в чатик, чи ви гарно мене чуєте. Плюсики, якщо чуєте гарно, щоб я була спокійна. І будемо, я бачу багато плюсиків. Отже, якщо немає звуку, то це треба спробувати його увімкнути на тому пристрої, з якого ви нас слухаєте. Хтось написав 78 годин летіти до космосу. Ні, насправді це не так. Безпосередньо до відкритого космосу відстань становить всього-навсього 100 кілометрів. Тому чисто, щоб перетнути межу і потрапити у відкритий космос, летіти дуже мало. Але от до місяця далі. Тож, крім того, місяць, за рахунок того, що знаходиться набагато ближче до нас, нам буде простіше забезпечити колонію на місяці тими самими продуктами харчування, тому що періодично можна відправляти окремо спеціальні рейси, які будуть, наприклад, возити їжу або возити обладнання, яке треба для колонії на місяці. Крім того, на місяці можна проводити багато досліджень, тому що аналіз місячної поверхні за допомогою різних космічних апаратів показує, що там насправді є доволі велика кількість корисних копалин, які в майбутньому могли б знадобитися нашій колонії для того, щоб безпосередньо будувати там житло. А при цьому це могли б бути дуже корисні копалини для майбутніх ракетних технологій, зокрема, наприклад, гелій-3, якого там доволі багато, його вважають одним з доволі перспективних джерел енергії для так званого холодного термоядерного синтезу, але над цими технологіями ще треба працювати, то їх немає поки що робочих. А також економічні можливості, бо, звісно, якщо ми зможемо видобувати корисні копалини на місяці і, зокрема, в сонячній системі, ми зможемо забезпечувати стабільність для людської цивілізації в цілому, тому що викопні корисні копалини тут на Землі, такі як нафта, газ, залізо, олово, платина, золото, срібло, тобто все, що нам треба для наших технологій, для нашого життя, вони рано чи пізно закінчаться. Так, наприклад, поклад нафти і газу може вистачити там на найближчі 50-100 років і все, потім їх не буде. А наскільки вистачить заліза, я вам зараз не готова сказати, але, наприклад, те саме залізо і інші метали, вони якраз поширені в нашій сонячній системі. Тому в перспективі, в майбутньому, якби ми могли їх видобувати, це, звісно, було б корисно для всієї людської цивілізації. Ну і, звісно, натхнення для наступних поколінь, адже ви можете уявити, наскільки круто, коли ви навчаєтеся в школі і вам говорять, що подорожі в космос є можливими, бо якщо ви будете вчитись на астронавта, то ви будете літати там в Місяць, Марс, до кілець Сатурна. Це дуже круто. І, звісно, це надихає навчатися, розвивати науку та технології і працювати далі. Зокрема, перші подорожі до місяця навіть в програмі «Аполлон», коли була космічна гонка між тогочасним Радянським Союзом та Америкою, вона сприяла розвитку технологій. Так, тому що треба було вирішити дуже багато різних задач. Зокрема, тефлон, який використовується в сковорідках, так, його було там в ті роки розроблено, тому що це був один із матеріалів, який треба було для скафандрів астронавтів розробити. І, звісно, якщо люди будуть прагнути повернутися на місяць, подорожувати Марсом, то їм треба буде вирішувати ті проблеми, які є станом на зараз, і ті проблеми, які будуть виникати в майбутньому. Це буде сприяти до появи нових технологій, тобто крім вражень. Це все нові технології, це економічний розвиток, і це взагалі новий еволюційний етап всієї людської цивілізації. Тому я от з нетерпінням чекаю, коли людство повернеться на місяць, коли подорожі туди стануть регулярними, і коли після місяця наступним буде, наприклад, Марс. Я дочекатися не можу. Тож, ну і, звісно,
Ми так багато говоримо про там про колонії, про подорожі. Мабуть, у вас вже виникало питання, ну коли настане цей момент? У мене для вас є хороші новини. Перша з них хороша новина – це те, що в 2022 році, тобто просто зараз, розпочалися спроби відправити першу місію в рамках програми «Артеміда». Ми про це зараз будемо говорити детальніше. Україна, до речі, є однією з країн-учасниць цієї програми. І, наприклад, компанія SpaceX, яка виграла тендер на розробку корабля Starship, наприклад, для того, щоб транспортувати людей на місяць, планує вже в 2023-му приватну місію, тобто коли людина купує квиток і може летіти на місяць. Звісно, цей термін може трішки посунутися, тому що не все завжди йде за нашим планом, але Starship вже зараз тестують, тож все може бути, будемо слідкувати. А тепер трішки детальніше про програму «Артеміда», або англомовно вона пишеться як «Артеміс». Ця програма складається з декількох етапів. Ми зараз проговоримо, як все має виглядати, якщо от ми вже зараз плануємо запускати місію з людьми. В рамках цієї програми має бути створено космічний корабель «Оріон», далі ракета SLS, скорочено SLS, це дуже велика ракета, а далі спеціальна система наземних досліджень, також космічна станція Gateway і система висадки людини, так? Ну і безпосередньо вже сама місячна база. Як це все має в ідеї працювати? У нас буде велика ракета, яка транспортуватиме людей з Землі на орбіту нашої планети. На орбіті буде відбуватися стиковка, і вже космічний корабель «Оріон» буде летіти на орбіту Місяця. На орбіті Місяця буде знаходитися космічна станція Gateway, в якій також буде спеціальна система висадки людини, тобто менший шатл, який можна буде використовувати, щоб відстикуватися від цієї станції Gateway і безпосередньо висадитися на поверхню Місяця. І вже безпосередньо на поверхні Місяця поступово буде створюватися місячна база. Зараз ми знаходимося, ну, я б сказала, на першому етапі. Зараз тестується ракета SLS. Здається, у вересні мав бути її запуск. Це мав би бути тестовий політ без людей. Проте для тестування самої ракети, щоб стартувати з Землі, зробити оберт навколо місяця і потім повернутися назад. Але виникли певні неполадки в системі самої ракети. Зараз намагаються їх усунути і, звісно, будуть намагатися запустити її ще раз. Давайте рухатися далі. Після місяця в планах НАСА наступним має бути Марс, тому що в нас вже буде досвід побудови певної бази, в нас будуть вже більш краще налагоджені транспортні зв'язки між Землею і місяцем, можливо, якісь нові технології, тому що до Марсу летіти набагато далі, і відповідно необхідно врахувати максимум різних факторів, які можуть виникати через те, що планета знаходиться набагато далі, щоб убезпечити майбутніх астронавтів, які будуть подорожувати до Марсу. Тож давайте рухатись далі. Що нам відомо про Марс? Ми знаємо, що це четверта планета від Сонця, в неї є атмосфера, так? Атмосфера – це теж дуже круто. Доба на Марсі майже схожа на нашу добу, тобто 24 години 30 хвилин, а в нас 24 години. Також на Марсі є пори року, є літо, коли температура піднімається вище нуля, там плюс 10 навіть може бути. І є на Марсі зима, коли, звісно, дуже-дуже холодно, там до мінус 100. Більш детально ви, звісно, можете подивитися останні дослідження. Я вас закликаю, якщо знайдете детальніші цифри, пишіть в коментарях в нашому телеграм-каналі, я буду рада бачити. І також на Марсі є багато води у вигляді льоду. Зокрема, ось ці полярні шапки, які ви можете бачити,
побачити, там якраз і сконцентровано дуже багато льоду. А як ви знаєте, вже тепер лід можна перетворити у рідку воду, тобто в астронавтів буде що пити і з чого, наприклад, готувати їжу. Плюс Марс трішки більший, Марс більший, ніж місяць. А це означає, що в нього більше значення гравітації, і, звісно, людям там буде трішки комфортніше і простіше працювати, ніж на тому самому місяці. Проте до Марсу летіти довго. Відстань між Землею і Марсом постійно змінюється за рахунок взаємного обертання планет навколо Сонця. Але якщо обрати вдале вікно для запуску, то долетіти до Марсу можна за 6 місяців. Принаймні останній марсохід Perseverance, який зараз працює на поверхні Марсу, якраз і рухався в напрямку червоної планети 6 місяців. Тобто, як ви розумієте, політ триватиме набагато довше. Тому для подорожі на Марс питання, яке пов'язане з впливом космічної радіації і тим, як вирощувати їжу, вже має бути вирішене, тому що я не впевнена, що можна на всі 6 місяців подорожі набрати їжу з собою. Скоріш за все, ні. Більше того, НАСА вже зараз тестує технології видобування кисню з атмосфери Марсу за допомогою приладу, який називається MOXIE. Він знаходиться на марсоході Perseverance. І перші тести пройшли вдало, тобто в нас є прототип технології, яка дозволить видобувати кисень безпосередньо з атмосфери червоної планети, яка складається в основному з вуглекислого газу, тобто це комбінація молекул, комбінація атомів карбону з молекулою кисню, CO2, так? Один атом карбону, два атоми кисню. І розщеплюючи це, можна отримувати кисень окремо. Технологія доволі цікава, тому сподіваємося, НАСА буде надалі над нею працювати, і в майбутньому ми зможемо, як ви бачите, вже видобувати собі і воду, і кисень. А це є дуже важливо. А тим часом, поки ми чекаємо, коли ж можна буде полетіти на Марс, у вас прямо зараз є можливість надіслати ваше ім'я на Марс. Для цього вам треба відсканувати ось цей QR-код, який ви бачите на екрані. Відсканувавши QR-код, ви перейдете на сторіночку, де треба буде заповнити форму, зокрема написати ваше ім'я, де ви знаходитесь, поштовий код, електронну адресу. І якщо ви зробите все правильно, вам прийде такий ніби як посадковий талон, а ваше ім'я буде записано на спеціальний диск, який буде відправлено з наступною місією на Марс. Тобто майбутні колоністи марсіанські, так, вони зможуть знайти цей диск в конструкції, наприклад, певного марсоходу, в залежності від того, на яку місію він потрапить, і вони зможуть, можливо, прочитати ваше ім'я. Тобто ви вже залишите свій слід на поверхні червоної планети. Як на мене, ідея цікава. І, звісно, виникає питання, чи обов'язково нам зараз проходити оцей етап, який пов'язаний з тим, що спочатку треба колонізувати місяць, побудувати там станцію, літати туди регулярно, а тільки потім мріяти про подорожі на Марс. Відповідь така, що не зовсім, тому що компанія SpaceX, наприклад, вже зараз працює над тим, щоб розробити технологію, яка дозволить відправляти людей з Землі прямо на Марс. І тут знову ж таки задіяний корабель Starship, який зараз розробляється, регулярно проводяться тестування, і який, звісно, планується використати і для подорожей на місяць. А тут на цьому слайді ви, зокрема, можете бачити, як виглядає комп'ютерне моделювання для того, щоб правильно розрахувати параметри космічного корабля, який має висадитися на поверхню Марсу. Бо приземлитись не дуже коректно говорити, тому що приземлитись – це коли ви хочете безпосередньо на поверхню Землі посадити корабель. Як ви думаєте, як могли б виглядати майбутні поселення на Місяці і, звісно, на Марсі? Можливо, там могло б бути щось схоже.
Так, наприклад, я знайшла ось таку ілюстрацію майбутнього поселення на місяці. Як ви бачите, тут є декілька житлових модулів, тобто це далеко не перший вигляд нашої майбутньої колонії, але вже зараз інженери, архітектори, науковці розробляють різні моделі того, як можуть виглядати житлові модулі. Адже цей модуль необхідно якось транспортувати на Марс або на Місяць, або збудувати його безпосередньо на Марсі або на Місяці. Так, зокрема, наприклад, є прототипи так званих надувних модулів, тобто коли модуль надувається, а потім буде прикриватися шаром реголіту. Тільки питання в тому, як склеїти цей шар реголіту. А є також стартапи і напрямки роботи інженерів, яких намагаються вигадати 3D-принтер для друку модуля з реголіту. Тобто ідея в тому, що ви друкуєте, відправляєте 3D-принтер на місяць, друкуєте ним безпосередньо зовнішню частину майбутнього модуля, а всередині вже потім його облаштовуєте так, як треба. Проекти є різні, вони перевіряються і тестуються. Однозначної відповіді наразі немає. Проте ви можете про це подумати. І, звісно, майбутнє залежить тільки від нас і в більшій частині від вас, тому що ви майбутнє покоління, а можливо саме ви будете змінювати космічну індустрію. Тож у нас є вибір, ми можемо обирати розвиток, мріяти, але можемо вибирати щось інше не таке цікаве. А на цьому відео ви, наприклад, можете бачити в уявленні художника, як, зокрема, в уявленні розробників, бачите, SpaceX, а як може виглядати старт людини на місяць. Зокрема, тут є безпосередньо велика ракета, можна сказати, ступінь ракети, яка дозволить вивести на орбіту корабель. Але для того, щоб долетіти до Марсу, треба дуже багато пального, тому в SpaceX працюють над технологією космічної дозаправки, тобто стиковки великого заправочного доку на орбіті планети безпосередньо з кораблем Starship. В такій ідеї спочатку прискорювач, оцей, який ви можете бачити зараз на слайді, виведе на орбіту нашої планети безпосередньо станцію або, наприклад, сам корабель. Далі відстикується, корабель залишиться на орбіті, а ракета або ступінь, прискорювач, так, він повернеться назад на Землю. У нас технологія вже працює, так, запуски в космос стали багаторазовими. Тобто повертається, ой, вибачте, будь ласка, повертається на Землю. Так, ось тут. І після того, як наш ступінь повертається назад на Землю, за допомогою спеціальної системи, можете назвати це краном, до нього пристиковується друга частина, безпосередньо наша заправочна станція, або можна її назвати док з пальним, або танкер, так? Далі, цей танкер буде виводитися на орбіту нашої планети, знову ж таки, так само, як безпосередньо і сам корабель. І після виведення на орбіту нашої планети вони мають там стикуватися, відбудеться процес дозаправки космічного корабля. І вже після того, як корабель буде заправлено, танкер має повернутися назад на Землю, а сам корабель полетіти до Марсу. При цьому вважається, або принаймні тестується спосіб використання, після того, як корабель розженеться, для того, щоб зберегти свою швидкість, використовувати спеціальні сонячні вітрила, тобто те, про що ми говорили на початку, для... Так, зараз хвилинку. Я мушу бути впевнена. Да, ось так. А для того, щоб зараз я хочу все-таки уточнити один момент. Угу. А
повертаємось, сонячні вітрила для того, щоб рухатися безпосередньо вже до самого місяця. Ну і, звісно, коли корабель долетить до місяця, необхідно, щоб відбулося правильно його під правильним кутом війти в атмосферу, розрахувати всі моменти, які можуть виникнути під час посадки, тому що це є один з найважчих моментів, насправді, вдало посадити корабель на поверхню червоної планети. Ну і, звісно, тут ви можете вже бачити в уявленні художників, як відбувається, що будуть бачити перші колоністи, коли перед ними відкриються двері космічного корабля. Тож, для того, щоб до наступної лекції вам було максимально цікаво, я пропоную вам подумати, як можуть виглядати майбутні поселення людей на Місяці, Марсі або деінде в Сонячній системі. І головне питання, про яке я тут не розповіла, а як вони будуть отримувати електроенергію? Так, ми поговорили про воду, про їжу, але, можливо, ви можете вигадати якийсь новий спосіб отримання їжі. Проте питання, де шукати електроенергію? Пишіть, будь ласка, свої відповіді в наш телеграм-канал. Якщо хочете, я буду дуже рада бачити малюнки майбутніх поселень. Назву нашого телеграм-каналу ви бачите зараз на слайді. Також можна відсканувати QR-код, якщо ви ще не там. Буду на вас чекати. Тож, на цьому дякую вам за увагу і хочу сказати, що наступного разу, тобто в цей четвер, 6 жовтня, на вас чекатиме зустріч з нейробіологиною та дослідницею болю Наною Войтенко. А 11 жовтня, тобто в наступний вівторок, на вас буде чекати вебінар Марії Павловської. Марія, до речі, теж була в Антарктиді, вона мікробіолог та океанолог. І буде вона, звісно, нам розповідати про те, що все почалося з океану, хто там мешкає в його глибинах. Я сподіваюся, що цей вебінар був для вас цікавий, нікуди не тікайте, зараз ми будемо грати в Кахут, а після цього будуть ваші питання та відповіді. Зараз я відкрию чат, подивлюся, що у нас там відбувається.